корени плодами ніякі хвороби не страшні. Їмо щодня, відновлюємо організм. Зробити з них повноцінний обід зовсім не важко. На перше – суп-пюре. Головний інгредієнт – корінь селери. Селера корисна своїми потужними рослинними волокнами, які чистять кишківник, зберігаючи молодість, красу і довголіття. Додаємо моркву, цибулю, відварену картоплю для густоти, петрушку. Варимо овочі до повної готовності і в блендер подаємо з яблучними кульками. На друге запікаємо буряк. Після термічної обробки він стане ще корисніший. Ці антиоксиданти, які містяться в моркві, буряках, лікопін та кверцетин, виводять з організму важкі метали і блокують дію канцерогенів. Додаємо ложечку меду, трохи гвоздики і гілочку розмарину та загортаємо у фольгу. Подавайте разом з буряком рибу. Змішайте соєвий соус з медом, промажте кожен шматочок і поставте в духовку. На десерт – пісні морквяні мафіни. Натріть побільше моркви, додайте борошно, розпушувач, трохи крохмалю, сіль і цукор за смаком та викладіть у формочки. Випікайте 10 хвилин. Весняний обід готовий.